Це можна грати ще. Ну, ногами, руками. Бігати. Через забор лізти, щоб не взяти. З м'ячем можна гратися. Ну, футбол, ну, волейбол, баскетбол. Його можна ось так діяти. Ногою підняти. Ну, доки, коли футбол гуляєш, руками ніже його брати. Ну, і якщо м'яч укотився, то треба ось так діяти. І потім очою ножкою подавкувати м'яч. М'яч придумав хлопчик, якому було шумно. Когда придумали м'яч, например, когда домики всякие уже появились. Не знаю еще когда. Когда еще. Когда, например, нормальные люди их придумали, не пещерные. Почему пещерные сразу? Не пещерные. Ну, шел человек, придумал мячик. Мяч придумал Бог, чтобы дети могли гуляться. Вот такой мяч можно ставити собі коліно. М'яч зроблений із резини. Ну, буває з резини. М'яч зроблений з резини. Ну, і з воздуха. Там же воздух внутрі. М'яч зроблений із резини. Наприклад, шпагат. І ти береш м'яч і катаєш нього. Ну, можна вот так делать и вот так кидать мяч, а потом вот так делать, и дальше, дальше. Мячом есть спорт, волейбол, футбол, баскетбол, еще. Футбол, бейсбол, волейбол, которые так вот делаем и так забросаем. Я был в лагере, и там тоже была такая игра. М'ячі бувають кружові, і великі, і маленькі. І ще вони бувають білі, і ще сині, оранжеві, різні і різні. М'ячі різні, бувають такі, круглі, великі, маленькі, дерев'яні, мабуть, і ще з полосочками, ну, може, з квадратиками. Шестиугольниками, с прямоугольниками, кружками, еще с чем-то. С треугольничками, с разными рисуночками. Мячи бывают разные. Все. Ризни бывают. Оранжевый. И там полоски черные. И даже мяч брусты. Ну, бывают разные. Бейсбол можно назвать как мяч. Вот я у себе думаю, що він синьо-білий, середній. Бейсбол – це така гра в м'ячик, і в неї грати в неї грати весело, дружно, через сеточку бросати. Бейсбол – це така гра в м'яч. Ну, і грати треба ось так, як в футбол. І теж закидувати, як руками, ось туди. Баскетбол – це така гра. Наприклад, береш таку штуку і з дірочками, і там дуже маленький м'яч, зелененький, і ти ловиш в нього. Треба два чоловіка тільки брати. Така гра. Баскетбол – це коли з м'ячом кто-то куда-то, когда-то прибежит куда-нибудь быстрее. А такие типа мяч, типа острёк. Его кидают на другого участника, как футбол. Называется бейсбол.